Шановні українці та друзі України, я тут у Вашингтоні, готуємося на великий марш другої річниці повномасштабного вторгнення та 10 років війни Росії проти України. Закликаю вас долучитися до світової акції «Stand with Ukraine». Вже понад 650 міст у 61 країнах долучилися до нашої світової акції. Підіть на світовий конгрес українців ukrainianworldcongress.org, зареєструйте вашу акцію, або якщо хочете знати, де відбувається акція у вашому місті, то підіть на вашу веб-сторінку. Також є інтерактивна карта, яку ми створили спільно із українською правдою. Подивіться на їхній веб-сайт і долучіться. Не будьте байдужі, долучіться, допоможіть Україні, щоб перемогти, щоб світ підтримував Україну. Ваш голос, ваша участь є надважливою. Слава Україні!